Ми робимо все для того і надіємося, що воно протримається більше, довше в такому плані. Проблема в тому, що з кожним днем габарити сміття вони зростають в такому плані. Ну, це нонсенс. Людина живе бідніше, людина живе важче, а смітить більше в такому плані. Дуже велика проблема в тому, що це сміття йде не сортоване. Так, в нас є дійсно на території полігону підприємство, яке сортує, але потужності того підприємства дуже низькі. Це приблизно цього від 15% в такому плані. Ну і проти сотні це дуже мало.